мы выиграли тендер на проект организации двух национальных парков. Это Черина-Гавань, которая, опять же, находится в Карпинском заливе, оккупированная территория, и национального природного парка Тузлиевский Лыман. Скажите, пожалуйста, более подробнее, знакомы ли вы с проектом, чи знайомі ви, я перепрошую, з проектом створення національного природного парку і чи при розробленні проекту організації території, чи досліджувалося вами питання щодо площі та меж території національного природного парку Тузловський Лиман? Так, да, безусловно. Проект створення проекту організації – це два документи, які дуже тісно між собою зв'язані. І в чому в основному состоїть проект організації? Це в границах парка, в границах объекта природно-патрульного фонда, зоны функционального зонирования. То есть для национальных природных парков в соответствии с законом о природно-патрульном фонде существует 4 зоны функционального зонирования. Это заповедная, хозяйственная и 2 зоны рекреации. Регулируемая рекреация, в общем-то заповедная, понятно, это участки, которые строго охраняются. Хозяйственная, это вот в частности, где разрешен лов, там, в общем-то, промысел. Зона регулированной рекреации, где строго курортное, в общем-то, оздоровление, отдых. И зона стационарной рекреации, там очень маленький участочек, где разрешено строительство. Зона стационарной рекреации. Добре. Скажіть, будь ласка, чи відома вам була площа села Приморське на той момент, коли ви розробляли проєкт організації территории Национального природного парка Тузловский Лиман? Ну, дело в том, что село Приморское находится не в границах парка, поэтому, собственно говоря, ну, только по слухам. 500 гектаров, это я не только занимался этим вопросом. Чи відомо вам межі села Приморське після розширення у 20-му році? Ну, да, увеличено практически в 2 раза. Даже в границах национального природного парка в зоні регулируемой рекреації. Бачите, я для зручності просто буду бумагу зробити. Ні, це зонування там. Це мапа географічна, нанесено зонування національне. Вот это вот. Ви пізнаєте цю мапу? Ви маєте до неї якісь бумаги? Так, звісно, вони даже заперечують. Я для зручності, не питання не тільки, це питання зрозуміння. Ваша честь, зонування не затверджене. Це проєктний матеріал, який не затверджений. Може використовувати документ, який не затверджений. В даному випадку єдиний документ, який затверджений, це проєкт створення національного природного парку. Тому, ваша честь, з урахуванням того, що проєкт організації створення національного природного парку і це якась система є матеріали справи, я прошу все-таки використовувати ті документи, які є матеріали справи і затверджені. Мої питання не стосуються зонування, мої питання стосуються меж національного природного парку, які тут чітко видно всім. Ваша честь, є карта схема, яка може досліджувати, є якась різниця між цими документами? Так, ваша честь, дуже велика різниця. Це є картосхема, яка не затверджена жодним документом. А в даному випадку в матеріалах справи є картосхема, яка затверджена указом президента і є невід'ємною частиною проєкту створення національного природного парку. І тому, ваша честь, я прошу використовувати при допиті спеціаліста саме ті документи, які вже є затвердженими. Це є лише документом, який навіть не вироблений в проєкті організації національного природного парку. Так я розумію, проєкт організації не затверджений, не дороблений. В проєкті створення і границі парка существували в проєкті створення. Ми готували проєкт організації. Якщо ви говорите о проєкті створення, границі парка вже є. Ми говоримо о проєкті, ви зараз сказали, проєкт створення. Так, ну, границі парка є. В проєкті створення? Так, звісно. Границі парка? Так, в даному випадку. Хорошо, діло би перебувати, так. Є розпорядження обласної державної адміністрації 7 листопада 2017 року про погодження включення земельних ділянок, що дійшли до складу національного природного парку. І там саме визначення і затвердження цього зонування. Тобто воно діюче, да, воно є складовою частиною проєкту зонування, да, організації. Самого проєкту ні, але це затверджене розпорядження, яке діюче на сьогоднішній день. Ваша честь, ще раз, діюче. Проєкт зонування
затверджується виключно Міністерством екології, так? Це, наприклад, зонування, проєкт організації. Проєкт організації, який визначається, зонування затверджується виключно відповідно до закону про національні природні парки, виключно... Природно-заповідний фонд. Про природний, вибачте, так. Про природно-заповідний фонд, виключно Міністерством екології. Да. Так. Тому використовувати документ, який не є документом у розумінні, юридичному розумінні, ваш честь, є некоректним. В минулому засіданні, коли подивилися спеціаліста саме по цій карті. Я з точки зору зручності. Ні, зручності суть запитав. Це така сама карта, чи тебе порушувати права? З точки зору меж. Вона ідентична. На цій карті зонування. Вона була здана, за неї заплачено. Нарушення можна навіть розглядати. Ваша честь, вони абсолютно різні. Абсолютно немає в матеріалах справи у цієї карти, ми зараз не можемо співставити. Але в матеріалах справи наявна карта схеми. Якщо у вас питання конкретно по цій карті схемі, в мене питання по будь-якій карті схемі. Спеціаліст може підійти, як ми зможемо, це будемо... Рані це такі ж, кроме зон. Ну, власне, ми спитали про спеціаліста, що спеціаліста дав відповідь на питання просте. Чи були розширені майже склад Приморське за рахунок земель, які входять до меж території Національного природного парку? Для розуміння, ваше, у вас є матеріал справи, такі скріншоти з публічного кадастру карти, я поясню спеціаліст. Ось на сьогодні майже села Приморське. І, будь ласка, можете погоджувати, пані Лисиця. Це майже червоне, це майже першого села. Я думаю, червоне це майже села Приморське. Тоді в мене питання, ось у розрізі цієї мапи, і ось меж села Приморське сьогодні, до спеціаліста, ось меж села Приморське сьогодні. Так, я бачу. Чи є співпадіння по території між селом Приморським та територією Національного природного парку? І якщо є, покажіть, будь ласка, на цій мапі, де саме. Карти разные по Звісно. Звісно. Ну, від за цього малий сосик тепер стає бути малим сосиком, а Лиман Жанштейн не перетримується там. Лиман Жанштейн. Можете дати повну відповідь на моє питання, чи є співпадіння між територією Національного природного парку і територією села Приморська? Ось тут, на цій карті у нас немає. Ну, от тут, як я примерно покажу. Ви будете говорити, що вона сказала, що це здесь, як... Я тільки викликала спеціаліста. Ну, дайте якісь географічні прив'язки. Що це? Для малого сосика. Що це? Це пересип, це вода, що це? Це коса. Коса. Малий сасик і джаншейський. Зрозуміло. Ну, воно тут яким кольором позначено? Я не знаю, що це за зелена лінія. Жовта, зелена, я не знаю, що це. Я не знаю, що це за... Я не відповідаю за цю лінію. Понимаєте? Розуміло. Як я можу сказати, яким кольором воно? Село Приморське, я ж не картограф. На цій карті воно совпадає, дійсно. Границі села... Тобто це не в межах ваших знань? В межах Національного природного парку. Ваших знань, для того, щоб надати відповідь. Я не змогу дати, примерно, нарисувати пальці. На цій карті – так. Якщо картограф... Ви питали цю організацію з тих міркувань, що ця організація розробляла проєкт організації території. Тобто вона робила зонування, і вона була ознайомлена з цією мапою, і спеціаліст, я розумію, знає, чітко, де є територія Національного природного парку. На той момент село Приморське було здесь. Особа сказала, чи є тут, де було розширено село Приморське, територія Національного парку, чи нема. Тому що всюди були центруднощі. Ну, тобто, спеціаліст скаже, так, звісно, є. Ну, це очевидно. Ні, спеціаліст не. Ні, ну я не знаю, що це. Хто мені скаже, що це за лінія, хто її нанес? Як я скажу, що це за лінія? Питання не в лінії, зараз питання у тому, чи... Территория села Приморская. Нарисуйте, пожалуйста, мне село Приморское на фоне его вот на сегодняшний момент 2020 года. Как оно проходит на этой карте? Я вам тогда скажу. На этой карте я вижу на маленькой, на этой село Приморское находится здесь. Потому что это карта 2017 года. А село Приморское 2020 года расширилось.
Бачите, я прошу за таких обставин відкрити, ми долучали по питанням, де б якось доказів скріншоти публічної кадастрової карти. Там буде простіше, наглядніше усім, у нас побачити очевидні речі. Тому що на цій мапі дійсно немає сучасних меж. Це мапа в проєкті створення національного парку. Тоді цього приморства було ось тут. Воно є у старих межах. Я це було дуже, я думаю, останній том свій життя. Це було вже не останнє своє засідання під час своєї справи по суті. Це не все, коли що надавало? Не важче. Це салан схема. А це село Приморське, так? Так. Ну, а тут ми тут національного парку. Ну, парк є там, тобто, може, ще не надавав. Може допомогти? Ну, скажіть, будь ласка, який аркуш відкрити? Я не жаль. Так і там. Я трошки відкрити там через один аркуш. Це різні шари публічної кадастрової карти. І тут я зроблю два шари. Ваша честь, в даному випадку пояснення дає адвокат. Ось мапа. Тут у нас два шари. Природно-заповідний фонд та АТУ. Адміністративно-територіальний устрій. Де є сучасні межі села Приморське. І я по цій мапі. На цій мапі? Моє запитання. На цій мапі. Чи є накладка між територією села та територією національного природного парку і де вона показана? Ось тут. Ось тут. Так. Це червоний як його називають, оранжевий на зелений. Тут видно. А та карта 17-го года, поэтому не можна. У мене достатньо мало щось. У мене немає. Власне, у цьому було питання у колеги суддів. Глядачів, є питання? Так, да, звісно. Будь ласка. Скажіть, будь ласка. Ви були розробником проєкту організації національного парку. Тут будь-який немає. Ви тільки що відповіли суду, пояснили, вірніше, суду про те, що проєкт створення проєкту організації фактично скажіть, будь ласка, а на якому етапі проєкту організації території національного парку ви фактично зупинились і чи розроблений він до кінця проєкту організації? Він розроблений. Підписана карта двома директорами РУСІВ, так викладає повної обов'язки, і директор Українського міського центру Калугіною. Добре. Проєкт організації національного природного парку, він затверджений? В принципе, да, только саратским лесничеством, там это на уровне министерства, не увязки. Не поняла еще раз. Саратским лесничеством не увязки. На уровне министерства. Тобто він не погоджений землевласниками. Да. Так? Да. На якому етапі проєкт організації національного природного парку фактично є юридичним документом? Він є юридичним документом. На якому етапі, коли він набуває юридичної сили? Що вимагає закон, ви сьогодні називали самі, закон про природно-заповідний фонд? Ким затверджений, добре, ким затверджений повинен бути проєкт організації національного природного парку? Міністерством? Міністерством екології, так? Добре, а скажіть, будь ласка, ви коли розробляли проєкт організації, чи ви витребовували документи з наукового інституту землеустрою щодо проєкту організації, вірніше, проєкту створення національного природного парку? Ну, звісно. Звісно? Проєкт функціонального зонування робився в границях парку, проєкту організації. Але ж ви тільки що сказали, що ви не можете пояснити. Правильно, на 17-му году село Приморське на цій карті є, воно займає площадь 500 гектар. Правильно, я не ошибаюсь?
Ні, трошки більше. Ну, хорошо, але я не владію вопросом, вона знаходиться за границями національного парку. Добре, скажіть, будь ласка. Естественно, в 17-му году озвучивали ту самую дату 20-го года, я не помню, какой месяц и день. Значит, когда было утверждено увеличение площади этого села. Ви тільки що оглядали карту схему, яка є невід'ємною частиною проекту створення національного природного парку. Да. Мені повідомте, пожалуйста, суду, поясніть, яким чином ви визначали межі національного природного парку з урахуванням того, що ви зараз задаєте питання суду, що це за жовта лінія? Ну, тому що я не наносила ту жовту лінію, і це не границя села Приморського. Але це межі національного природного парку? Це межі національного. А яким чином ви визначали? Мене спросили, де знаходиться село Приморське. На цій карті його ще не було. Ні, я не говорю, де межі села Приморське. Я показала на цій карті, якщо совпадіння границь села Приморського і національного природного парку. Я сказала, що на цій карті ще нету села Приморського. А на мапі села Приморське. Ну, не в сучасних границях. Добре, яким чином ви визначали межі національного природного парку? Були в указі президента, національного природного парку. В указі президента? Так. Да. А де там в межі визначилось? Там не межі, там площі. Там площі. А в межі національного парку? На основі проєкту організації. Проєкту створення. Проєкт створення вам тільки що показали карту. Покажіть, будь ласка, межі національного природного парку. Є межі. Чорної лінії жирної. Меня спросили, меня суд спросил совпадение села Приморского и границ парка. Нет, покажите, пожалуйста, на картосхеме, яка є невід'ємною проекту, невід'ємною частиною проекту створення національного природного парку, межі національного природного парку. Підійдіть, будь ласка, ще раз і покажіть межі національного парку. Чи є якась друга версія проєкту створення національного природного парку? Це надавала карту схеми, надавала Міністерством екології. Чи враховували ви ті дані, які визначені в, на карту схемі національного створення національного природного парку? Тому поясніть, що таке жовта лінія? Говорили, ви не знаєте, тобто ви ці дані не враховували. Пачтесь, я прошу. Вас не перебував. Я не маніпулював і не перефразовував відповідь спеціаліста, тому я вимушений переривати, коли мій колега. Скажіть, будь ласка, чи враховували ви дані, які визначені в таблиці? Там абсолютно різні дані відносно пояснювальної записки щодо створення національного природного парку. Ви це враховували? Это враховывала, наверное, организация, которая создавала проект создания. Ні, ви в даному випадку говорите, що ви проєктом створення національного парку. Ну, є в указі президента, є там площаді. Ні, площі я розумію. В даному випадку йдеться про межі національного природного парку. А де розхождення положення? Ну, в тій таблиці, мені дуже далеко, в тій таблиці, тобто ви ж повинні були враховувати, крім того, в пояснювальній записці, що є невід'ємною частиною проєкту створення, відомості відображені, на які не відповідають картосхемі. Скажіть мені, будь ласка, чи враховували ви дані при створенні національного проєкту з національного клубу? Проєкту організації, вірніше. Проєкту создання, так. Враховували, повинні були враховувати. Должны були враховувати. Але ви щодо цих жовтих ліній не враховували. Я не бачила цю жовту лінію, її могли нанести в будь-який момент. Ні, це міністерство надало карту. Ну, значить, міністерство могло. Тобто міністерство. Я її не наносила, цю жовту лінію. А вона була? А скажіть, будь ласка, якого формату?
пату карти, і ви використовували при проєкті організації. Якого формату у вас така карта була? А 4 і чи такого формату? Такого формату карта показувала. Ні, це вже готова проєкт функціонального визначення. А я маю в виду, вам надавали при укладанні договору, чи надавали вам оцю картосхему, що є невід'ємною частиною проєкту створення національного природного парку, в такому форматі? В такому форматі. І ви не задавали собі питання, яким чином визначається площа Тузлівських лиманів національного парку? Ну я не, это, я не спеціаліст. Ви не спеціаліст? Площі Тузлівських лиманів. Межі. Ну я не знаю, я ж сказала, якими питаннями я володію. Можна я додаю? Будь ласка. Я хочу написати конкретно по проєкту і указ. Там у нас написано в указі президента до земель Національного природного парку входить 316 гектарів. Так, ну я за весь піщаної коси Чорного моря. То хотіла, щоб ви показали ось це, цю площу і далі, що це означає. Давайте спочатку. Землі водного фонду малий сосик Жоншинський, де це? Малий, бо там, на цьому спорному участку. Ну, малий сосик і Жоншинський. Це я читаю вас прийшла. Ну, ось це. Як правильно говорю, вже 316 гектарів. Де вони починаються? Не можете? Не можете. Не можете. Це немає. Будь ласка, відповідач, інше є питання? 226. А, позвичай, що питання? Так, я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, а яку функцію, яку роль виконує лиман малий сасик в системі, взагалі, в екосистемі Тузлівських лиманів. І от наскільки ви, я бачила особисто вас, що ви неодноразово були на території, ви досліджували, і ви безпосередньо пройшли всю цю територію. Скажіть, будь ласка, який вплив на малий сасик є з рекреаційної зони, і яку роль він відіграє? Тому що якраз малий сасик був включений також в межі населеного пункту. І чим це потім може для самої цієї екосистеми важливої, яка пов'язує сасик і безпосередньо лиман Тузлівської групи, ось яким чином це може потім відобразитися, якщо це залишиться в територіальній громаді? Діло в тому, що малий сасик, він є одним із водно-болотних угодий України. Тобто це місце откорма, гнездования, перелета, вместо перелета птиц, в общем-то, многих видов птиц. Там, значит, существуют какие-то, в общем, заросли, в общем, короче, это водно-болотное угодье, которое очень важно для сохранения многих видов околоводных птиц. Просто я задавала питання, як ви бачите, як фахівець, чи вплине на екосистему лимана той факт, що це буде фактично в селі? Рамсарське угіддя міжнародного значення буде в межах села, а не фактично не буде під наглядом фахівців національного парку. Фактор занепокоєння – це найстрашніший і найважніший. Потому что для гнездования птиц фактор занепокоения это очень, очень важно. Тем более там очень много видов птиц, занесенных в Красную книгу Украины. Вот. И, в общем-то, да. Одне питання, так. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз були на території Національного природного парку Тузловський лиман? В 2015 году. Хорошо, такой вопрос. Ну, с учетом того, что изменились границы населенного пункта села Приморска, вот что конкретно изменилось на землях, может быть, на водоемах, которые входят, допустим, в территорию Национального природного парка Тузловский лиман?
там появились какие-то заборы, ну, что изменилось, кроме фактора беспокойства? Да, во-первых, я сказала, что я была в 2015 году, а село Приморское в 2020 году. Вы сказали, что возник фактор беспокойства, когда начали... Вы там были остальный раз были. Я прошу, чтобы это было в прокуратуру. Вы загоняете меня в угол, я не видела, что там сейчас происходит. Я просто знаю, что человеческий фактор самый-самый страшный для птиц, даже если временно они там откармливаются и перелетают, фактор занепокоения. Фактор беспокойства. То есть последствием, допустим, увеличения территории села Приморска, это фактор беспокойства. Бытовые стоки, в конце концов, это нарушает гидрологию лиманов, которая, в общем-то, сказывается и на кормовой базе. Хорошо, а вследствие изменения границ, что меняются какие-то водостоки? Ну, конечно. Непосредственно из-за увеличения границ? А как иначе? А куда, извините, будем после стирки воду сливать? Если там будет село находиться? Давайте так. Прямо на косе песчаной. Схема водостоков, например, меняется автоматически вследствие изменения границ? Или это делается каким-то отдельным потом документом? Я не владею этим вопросом. Просто если село... Если село будет находиться на песчаной косе, а часть села, правильно, если я поняла, там очень большое пересечение по площадям, оно практически находится на песчаной косе, то ну, где будет находиться село? Ну, по карте, а у кого я спрашиваю? Вы меня спрашиваете. Ну, правильно, я вас спрашиваю, вы меня. Куда это будет? То есть вы имеете в виду, что хорошо, после того, как изменились границы, потом будет меняться схема водостока, правильно? Я не владею этим вопросом. Там будет меняться село. Схема водостока. Я просто объясняю таким образом. Скажіть, будь ласка, прибережна захисна смуга Чорного моря, скільки вона визначена водним кодексом, відстань, яка від урізу води, і скажіть, будь ласка, прибережній захисній смузі Чорного моря, чи можна будувати і піщаний пересип з 29-го, з 28-го по 31-й кілометр, який зараз по факту вони хочуть включити в межі населеного пункту, що взагалі там можна робити і коли ви розробляли функціональне зонування, до якої зони ввійшла ця територія, піщаний пересип, який є по факту пляжем. Зона регульована рекреації, тільки віддих. Віддих і оздоровлення населення. Тобто без построєк, там навіть туалети не можна розводити на піщаний пересип. Ви на цьому часу. У мене питання. Скажіть, будь ласка, а є хоч один нормативно-правовий акт, який забороняє включати землі природно-заповідного іншого фонду до меж населеного пункту? Ви можете назвати? Я прошу зняти це питання фразу. Як до спеціаліста, це правове питання. Ну, ви не улыбаєтесь, я дійсно не владію цим вопросом. Ви просто здіваєтеся на цьому. Я поняла, так. Я объяснила таким вопросом. Я владею каким вопросом. Да, а насчет того, что регулированные операции, это написано в законе правовом пункте четко, какая зона, что можно и что нельзя. Але ще раз, проект складає організації території Національного природного парку. Підтверджений міністерством. Ваш честь, можна репліку? Ні, затверджений. У світі питання. Національний природний парк визнає обставину, що проєкт організації території, який розроблений в осінь, так, тому він не затверджений Міністерством захисту довкілля. Всі почули. Я просто постійно питаю, ми визнаємо, не потрібно доводити цю обставину, немає потреби запитуватися у людини.